Над євреями у Росії гуснуть хмари. Так ситуацію після початку повномасштабного вторгнення в Україну коментує тепер уже колишній головний рабин Москви Пінхас Гольдшмідт. Через свою антивоєнну позицію він виїхав до Ізраїлю. На єврейську громаду чинили тиск, як на будь-які інші організації, особливо на освітні, щоб вони відкрито підтримували війну. А наша громада війни не підтримувала. Днями за поданням російської влади розпочався суд щодо ліквідації представництва єврейської агенції з репатріації «Сохнут» у РФ. Офіційно через низку порушень. Та найкрасномовніший серед закидів – сприяння еміграції вчених та висококваліфікованих працівників на шкоду Росії. І це не єдина жертва погіршення російсько-ізраїльських відносин. Практично всі єврейські організації Російської Федерації прийшли, к ним прийшли також предупреждення о том, що вони підозріваються, так сказать, в тому, що являються іноземними агентами, оскільки вони получають деньги за границю. Антисемітизм на державному рівні у Росії загострився навесні, після початку бойових дій в Україні. Хоча Ізраїль зайняв дуже нейтральну позицію і підтримку України висловив фактично лише на словах. Категорично відмовився постачати зброю та не приєднався до західних санкцій. За це керманич російського МЗС віддячив, приписавши Гітлера до єврейського народу. По-моєму, у Гітлера теж була єврейська кров. Це абсолютно нічого не значить. Ми вже давно слышали мудрий єврейський народ, який говорить, що самые ярые антисемиты, как правило, євреї. Глибина історичної обізнаності головного дипломата Росії вразила ізраїльтян аж до міжнародного скандалу. Заява справила ефект вибуху. Заява міністра закордонних справ Лаврова є неправдивою, підлою і викликає найрізкіше засудження. Він, по суті, займається інверсією Голокосту, перетворюючи жертв у винуватців, і це непростимо. Російський міністр діє згідно зі вказівками Путіна, і це означає, що це каже Путін. Гітлер не був євреєм, він ненавидів євреїв, так само як Путін та його міністр. І хоч господар Кремля врешті мусив вибачитися перед Ізраїлем за свого язика того міністра, осад у двосторонніх відносинах, як то кажуть, залишився. Далі більше. Москва ніби спеціально підштовхує Тель-Авів відмовитися від нейтралітету щодо України. Росія в ответ на отказ Ізраїля від адміністрації президента поставити оружие Україні. Що делають? Закривають Сахнут таким образом, вибиває головний аргумент у противника допомоги Україні. Також, ніби на зло Ізраїлю, Росія погодила постачання Сирії ЗРК С-300 і С-400, а в Держдумі закликають визнати єврейську державу недружньою до РФ. Тобто, кажуть експерти, двосторонні відносини стрімко котяться до високих радянських стандартів. Ну, якщо вони там в Росії повертають собі Совєтський Союз, то як може не повернути одну з головних відлічительних черт? Антисемітизм і антисіонізм. Та чи змусить це ізраїльську владу задуматися про перегляд своєї прохолодної позиції щодо війни в Україні? Досі уряд обмежувався засудженням воєнних злочинів та наданням касок і бронежилетів для українських рятувальників та іншої гуманітарної допомоги. Попри активну підтримку України з боку ізраїльського громадянського суспільства. Тим часом євреї-вихідці з Росії закликають своїх співвітчизників тікати звідти. Допоки залізна завіса не опустилася остаточно, а війна не принесла горя до їхніх родин. Якби Росія хотіла припинити відплив мізків серед своїх найкращих учених і митців, найкращий спосіб зробити це – не закривати єврейське агентство, а зупинити війну. Від кінця лютого Росію вже покинуло понад 16 тисяч євреїв. Загалом цьогоріч, за даними ізраїльського уряду, документи на репатріацію з РФ подали понад 50 тисяч людей. Це майже вдвічі більше, ніж у попередні роки. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».